У самому Ужгороді кажуть, що коронавірусна ситуація в них погіршилася через сусідів Червоне Прикарпаття. На Закарпатті сьогодні виявили рекордну кількість інфікованих. Про збільшення пацієнтів говорять і лікарні на Львівщині. Що відбувається у цих регіонах, розкажуть мої колеги. На Львівщині днями кількість хворих ковід зросла на 10%. Зараз лікарні заповнені майже на третину. У стаціонарі понад 1300 пацієнтів. Пацієнти зазвичай поступають у важкому стані. Симптоми, які були – катаральні явища, температура, болі голови, ломота в м'язах. За минулу добу підтвердили 432 випадки зараження. Втім, ледь не удвічі на Львівщині зросла кількість ПЛР-тестувань. Медики пояснюють, люди хворіють через поширення ковід із сусідніх областей. Хворіють сусіди, Івано-Франківська, Чернівецька область. Зрозуміло, що відбувається велика міграція, і коли хворі з'являються тут, далі вірус має можливість поширюватися. Масковий режим та дистанція – те, що унеможливлює інфікування ковідом, наголошують медики. Та в громадському транспорті таких вимог дотримуватись важко, кажуть пасажири. Як тебе час піджимає, щоб заїхати, то мусиш добиратися тим, чим є, а не чекати на зупинці, коли раптом може буде менше транспорт, буде більше транспорту і менше буде людей. Епідеміологи прогнозують, якщо кількість ковідних хворих і надалі зростатиме, чергового спалаху захворюваності в області не уникнути. Закарпаття б'є власні рекорди. 654 – стільки хворих в області виявили лише сьогодні. Від початку епідемії це найвищий показник. Вчорашній день 15 летальних. З фактично такої сумної цифри не було. Ковідні відділення в області заповнені на понад 70%. Палати інтенсивної терапії на 100. У стаціонари щодня ушпиталюють майже 200 нових пацієнтів. Приміром, в обласній лікарні Закарпаття ситуація вкрай напружена. На даний час у нас вже більше 100 хворих. Ми вже практично загружені. І саме небезпечне те, що 80% пацієнтів, які в нас лежать, це пацієнти кисневозалежні. Рахуйте, що 80 пацієнтів без кисню не можуть дихати. Ніколи ми не зупинимо цей ковід, якщо ви не допоможете нам. Ми знаходимося у дуже критичній ситуації. Медики припускають, на Закарпатті лютує мутований ковід, бо перебіг хвороби змінився. Називають нові симптоми, які раніше не спостерігали. Прояви діуреї, блювоти, рвоти. Та? То зараз є один із симптомів. Потім з'являються, колеги говорять, за порушення слуху, тобто приглуховатість. Через мутацію вірус може важче піддаватись лікуванню. Єдиний спосіб вберегтися – сумлінно дотримуватись карантинних вимог. Галина Якушко, Христина Гашенко, Мар'яна Мартин. Подробиці – телеканал «Інтер».